Друга світова війна стала справжньою трагедією для України. Сукупні військові і цивільні жертви війни на території України оцінюють у 8 мільйонів осіб. Крім того, Україна була практично повністю зруйнована в результаті бойових дій, а також окупаційної політики нацистських та совєтських загарбників. В Другій світовій війні передувало укладення радянсько-німецького договору, так званого пакту Молотова-Ріббентропа, від 23 серпня 1939 року. Згідно таємного протоколу до нього, совєти і нацисти розділили Європу на сфери впливу. Першою жертвою змови стала Друга Річ Посполита, яку агресори поділили навпіл. 1 вересня 1939 року німецькі війська атакували Польщу з заходу, а 17 вересня совєти атакували зі сходу. Таким чином, у вересні 1939 року СРСР захопив Галичину і Волинь, а в 1940 році Радянський Союз окупував Буковину і Бессарабію, які до того перебували в складі Румунії. Поза владою совєтів залишалося тільки Закарпаття. Але мирний договір між СРСР та Німеччиною не тривав довго. Вже 22 червня 1941 року нацисти атакували совєтів. СРСР був абсолютно не готовий до такого розгортання подій, тому радянські війська зазнавали поразку за поразкою. В червні 1941 року відбулася велика танкова битва в районі міста Дубно, де радянська армія не змогла зупинити наступ нацистів. 19 вересня 1941 року німці захопили Київ, а в липні 1942 року територія України була повністю окупована нацистською Німеччиною. Німці поділили Україну на кілька окупаційних одиниць. З західних земель було утворено дистрикт Галичина у складі генерал-губернаторства, Буковина і Південна Бессарабія увійшли до складу Румунії, на частині південних земель України та Молдови утворили адміністративну одиницю Трансністрія, більша частина українських земель увійшла до складу Рейхскомісаріату Україна з центром у Рівному, східні території України складали зону, підпорядковану Вермахту. Наприкінці 1942 року відбувся перелом у війні і розпочався радянський наступ. В 1943 році бої йшли на Лівобережжі. Важливою в цьому контексті була битва за Дніпро. Нацисти збудували систему укріплень «Східний вал», яка мала зупинити совєтів. 6 листопада 1943 року зі значними втратами радянські війська захопили Київ. Таким чином бойові дії перемістилися на правий берег Дніпра. На початку 1944 року значне німецьке угрупування було оточене і знищене в ході Корсунь-Шевченківської операції. Восени 1944 року тривали бої на Закарпатті, а 28 жовтня 1944 року нацистів було повністю вигнано з території України. Проте вигнання нацистів не принесло визволення для України, адже на зміну прийшов інший тоталітарний режим – совєтський. І тільки 24 серпня 1991 року з проголошенням незалежності Україна була визволена. Зараз Україна знову бореться за свою свободу, тож підтримуйте свою армію.